Друзі, усім привіт! Так, чи пам'ятаєте ви, як ми нещодавно нарізали оце штанці спортивні на нитку і футболку? В якомусь із стрімів це було. Чесно кажучи, я вже сама не пам'ятаю, коли, може, в квітні. Ось на такі моточки прикольні, я їх смотала на своїй моталці. Не повторюйте це вдома. Пожалійте свою моталку. Так, і будемо в'язати сьогодні накидку на табурет. У мене це круглий табурет буде із діаметром 30 см. Значить, я на пробу взяла два гачки 12 і 15 см. Спробуємо. Спочатку візьму менший гачок і спробую ним в'язати. Побачимо, як це піде. Якщо що, то візьму більший. О, наче нічого. Наче нічого. Будемо в'язати цим. Привіт, хто долучився. Дякую за лайк. Ось, значить, в'яжемо потроху. Як в'язати по колу? Я вам вже розповідала, коли в'язали ще шапку калуш. Нічого не змінилося. Коли ви в'яжете по колу, то перший ряд це три воздушні петлі. Замикаєте в коло. Потім пров'язуєте в кожну петлю по два стовпчики без накиду. І далі дивитесь, як вам. О, бачите, ця нитка товща і не хоче триматися. Так. Добре, не хоче та й не хоче. Я зроблю довший хвостик. Довший, реально довший. Розпорошується на волокна нитка із трикотажу. Чому професійна нитка з трикотажу не розпорошується, а нитка, яку ми самі нарізаємо, розпорошується? Це цікаво. Ось три петлі є. Вони не зовсім рівні, бо й нитка не зовсім рівна. Так уже сталося, історично склалося. В'яжеться дуже швидко, бо нитка товста, але вона така цупка, що неї не дуже зручно в'язати. Ось так зараз виглядає. Бачите, тільки другий ряд пішов, а воно вже таке величеньке. Ось так швидко використовується нитка. Бачите, тут уже лишень скорлупа лишилася від нитки. І ось так швидко в'яжеться з такої великої нитки гачок 12. От навіть уже, да? Раз, два, три ряди, 17 сантиметрів. Добре, що в мене два мотки є таких ниток, бо одного явно замало. Нерівномірно порізана нитка, і через те також неможливо вирівняти в'язання, де більше треба, де менше. Коли рівномірна нитка, то все одно видивляєшся, щоб рівно в'язати. А тут ще й нитка така цікава.
що я вам точно скажу, що я більше не буду такі цупкі речі різати на тонесенькі нитки. І вам не раджу, бо, по-перше, воно нерівномірне, по-друге, воно дуже сиплеться, а по-третє, воно, ну як, таке, знаєте, товстелезне, грубе. Тобто, хіба що вам справді буде таке треба. Так, ось ми дійшли до цікавого моменту. І цікавий він тим, що треба закріпити нам, щоб не було вузлика. Так, дивіться, такий момент. Коли нам треба з'єднати дві такі товстелезні нитки, і вони обидві грубі, якщо ми зв'яжемо вузлик, то ми його за будь-яких умов не сховаємо у в'язання. Просто він буде випирати здоровезний. Є два варіанти. Перший – це просто пришити крайчик. Один крайчик до другого крайчика пришити і все. І далі працювати. А другий, трохи простіший, значить, розпущу одну петлю розпущу. І ось що зроблю. Да, може ще більше. Ось такого. Ось такого розрізаю, не дорізаючи до кінця. Роблю таку петлю. Таку велику зробила, бо хочу продіти увесь моток. А ось тут також знаходжу крайчик і надрізаю, але вже можна не так суттєво. Ось таким чином, значить, крайчик нової нитки. Беремо край нової нитки і беремо край нитки, що закінчується. І продіваємо одна в одну. І через великий оцей отвір, ще трошечки доріжу, через великий оцей отвір продіваємо увесь моток. Це для того, щоб можна було зробити малесенький-малесенький вузлик, який точно сховається у в'язанні. Зараз я його трошечки розправлю, як було. Розправили, так є. І ось таким от чином. Вузлик виходить малесенький, оце все ховається в в'язання. І можна в'язати спокійно далі, буде рівно, майже непомітно. Ну, тепер ще треба дивитися, щоб файно зайшла нитка. Все, нитка зайшла. І далі в'яжемо, просто собі в'яжемо, як зазвичай. Ось це треба трошечки сховати. От. Тобто, бачите, немає здоровезного узла. І продовжуємо в'язати вже новою ниткою. У мене останнім часом щось так виходить, що я все в'яжу по колу. Шапки по колу, лежанки для котів по колу, оце накидка на табуретку також по колу. Все по колу, все одним і тим самим малюнком. Немає навіть що розповісти гарненько, щоб Катя ось 30 і навпаки ось так от. 29. Все, зараховано як 30. Буде 30. Ось це вже є на стільчик. У мене кругла табуретка діаметром 30 см кришка. І ось це на неї пластикова тільки вона. А влітку ви самі розумієте, що до пластику просто, як це культурно сказати, попа пристає. Як це? Якщо це можна сказати якось культурно, то навчіть мене. Так, оце лицева сторона, оце виворітня сторона. Ось це крайчик наш, початок в'язання.
І його треба заховати, але напевно, що меншим гачком. А меншого гачка в мене з собою зараз немає. Знаєте що? Це від вязальної машинки іголка одна. Оцею голочкою зараз буду пробувати ось такі от речі робити. Таким чином ми ховаємо ниточки і зменшуємо, якщо є там отвори на початку в'язання, а вони трапляються. Ось ми ці всі отвори закриваємо таким чином. Де тут ще є? Ось тут якось є. І ми ще й сюди протягнемо цю ниточку. Ось такого. Все. Оце зворотня сторона, оце лицьова сторона. Мені зворотня більше подобається. І тепер ми починаємо в'язати стіночки. Буквально два ряди. Цього буде більш ніж достатньо. Ось два ряди, бачите? Отакий. Отака відстань. Значить, стіночки в'яжемо за дві напівпетлі, тобто за всю петлю. Стовпчик без накиду. От, і зараз я оце швиденько все зроблю і продемонструю. Вона дуже схожа на лежаночку, але лежаночки я робила борти вищі. Там борти на долоню щонайменше. Значить, ось така краса у нас вийшла. Ось такі бортики високі. Ось це лицева сторона. Оце зворотня сторона, можна і на виворіт його вдіти. Це буде зворотнім догори. Чесно кажучи, мені так і більше подобається зворотнім догори. Мабуть, так і зробимо. Дякую за увагу. З вами була Ніна Санс. Всім па-па!